Цьогоріч з першої ліги чемпіонату України вилетіли три клуби – Буковина, Скала і наш Тернопіль. Тепер за футбольну першість муніципали боротимуться у другій лізі. Після такого завершення сезону – це одна із перших тренувань. Для команди, розповідає головний тренер Петро Бадло, це, так би мовити, відправна точка у підготовці до липневих поєдинків у другій лізі. Першу лігу ми вже потеряли, будемо старатися в другій лізі вертати своє достоинство, своє лице, вертати віру вболівальників на трибуни вертати. А для того треба перемагати, треба виігрувати і показувати добротний футбол. Новий тренер вже місяць працює із командою, запевняє, спільну мову із гравцями вже знайшов. На розминці осторонь не стоїть, тренується разом зі своїми підопічними. Варто звернути увагу, склад ФК «Тернопіль» дещо змінився. Є нові обличчя, не обійшлося і без втрат. Кілька футболістів залишили команду. Будуть зміни, будемо когось брати, хтось буде від нас йти. На даний момент у нас тільки пішов Захарків, Дульзон, Червонецький ще тренується, але теж буде уходити. От, прийшов до нас Кіцак і Сухецький, поки що такі от на 100%. Далі зі всіма ми будемо ще обговорювати, говорити в індивідуальному порядку. На питання, чи аналізував новий тренер причини в більшості провальних матчів команди, відповідає, це точно непогана фізична підготовка гравців. Вони втратили віру в себе, вони коли виграють, коли вони пропускають гол, вони розсипаються і вже немає от в них віри в те, що вони можуть відігратися чи здорово зіграти. От, з Нафтовиком, от, якщо ви бачили домашню ігру, то показали хороший футбол, добротний, тому що не пропустили, грали правильно, трошки підготовилися, трошки більше в нас на ту ігру, трошки більше вже підготовилися ігроків було, практично вже 17 в заявці. А от на матч в Миколаїв поїхали 12 футболістів, розповідає головний тренер. З них троє мали травми, однак вийшли на поле. В результаті рахунок поєдинку був чи не найгіршим за весь сезон. З самого початку дуже багато, що вони працювали. Тренера приходили, то уходили. Там хтось попрацює тиждень, хтось місяць, хтось цей. От того був дисбаланс в команді. І вони від того вся оце недорозуміння в них було і невіра в себе, що вони можуть грати вже в футбол. Тому моя задача зараз їм, як і фізично, так і морально вернути їм цю віру, що вони можуть грати, а то, що вони можуть, я в них не сумніваюся. У списку проблем команди і фінансове забезпечення. Втім, і це питання наразі вирішують. Вже ведуть переговори з потенційними інвесторами. І, хоч домовленості зараз лише в усній формі, втім, зізнається Петро Бадло, впевнений, фінансування ФК «Тернопіль» матиме.